Настя, добрий день. Алло, день. Як ти себе почуваєш? Все добре. Зранку температура була 36,3. А на даний момент? Я ще не мірила. Ну, переміряй температурку, перезвониш мені ще раз. Сімейна лікарка з Чорнівки Світлана Марко під час карантину переважно консультує пацієнтів телефоном та в месенджерах. Вона каже, намагається обмежити прийоми в амбулаторії, однак робить це за необхідності. Також іноді виїжджає на виклики. Відвідують пацієнти медичний заклад, але стараємося дотримувати відповідних рекомендацій. По одному приймаємо пацієнтів. Пацієнти мають бути в засобах індивідуального захисту. У нас при вході є дезасоби для дезінфекції рук самих пацієнтів. Скажімо так, є такі гострі патології, які потребують нашого наглядного огляду. При безпосередньому контакті з пацієнтом, в такому випадку ми виїжджаємо на виклики. Лікарка веде облік пацієнтів, які повернулися за кордону. Рекомендує їм самоізолюватися на 2 тижні. Щоденно в телефонному режимі, буває, що по декілька разів, якщо є якісь сумніви про те, що там самі хворі чи контактні виражають якісь скарги про те, що підвищується температура чи якийсь дискомфорт. Зараз є ще й панічні настрої серед населення, розумієте? Кожен боїться коронавірусу і боїться захворіти, і ризику ускладнень. І дуже багато людей самі телефонують нам, навіть повідомляючи про свій загальний стан. Чернівецький терапевт Юрій Сотничук під час карантину скасував всі планові прийоми пацієнтів. Ми стараємось брати тільки тих, хто захворів або загостреннями чи невідкладні стани. Планові всі у нас перейшли в онлайн. Ті ж самі доступні ліки, от, що пацієнт, там, наприклад, старший пацієнт, якого немає того меседжера, який не може мені написати, я йому попередньо дзвоню. Коли бачу, що там за 7 днів у нього закінчуються ліки, щоб він не приходив, ми з ним по телефону порозмовляли, я відправив смс, і пацієнт уже сам чи хтось йому сходив в аптеку і взяв ті ліки. Якщо ж пацієнт приходить на огляд, то лікар користується засобами захисту. Вчора в мене, наприклад, був пацієнт, у якого піднялися там тиски. Коли мені потрібно його було оглянути, я теж тоді використовував засоби індивідуального заходу. Це респіратори спеціальні, не маски, це окуляри, це рукавички. Якщо це інфекційний пацієнт, але немає епідеміологічного анамнезу, так само цього інфекційного контролю ми дотримуємося. Плюс щоденне дворазове прибирання, обробка всіх поверхонь дезінфекторами. Потім після кожного пацієнта я провітрюю повністю приміщення. Юрій Сотничук каже, декілька його пацієнтів перевіряли на COVID-19. Є такі пацієнти в мене. Листи з департаменту, з Міністерства охорони здоров'я, з Центру громадського здоров'я приходили не в березні, почали приходити і готували нас не в березні до цього, а ще на початку року. Тому, в принципі, те, що потрібно було, я закупив, брав, тому, в принципі, я був готовий. Я під'їхав, зробили забір аналізів, відвезли в вірусологічну лабораторію. І на наступний день був готовий результат, який виявився, на щастя, мабуть, і для пацієнтів негативним. За словами Юрія Сотничука, зараз чернівчани частіше звертаються за консультацією та активніше укладають декларації. Ілона Захарук, Сергій Льоткін, Роман Палатик. Новини на Суспільному.